Перед вами обличчя найпопулярнішого пастора на Ютубі Тібі Джошуа. А зараз ви дивитеся на обличчя жінок, які потрапили у його пастку. Вони пройшли пекло тому, що мріяли пов'язати своє життя з Богом, та насправді опинилися у тенетах садиста, що створив культ імені себе. Він перетворив своїх прихильників на рабів і десятиліттями знущався з тисяч учнів за зачиненими дверима. В один день через цього психопата загинуло 116 людей. Ви на каналі Поки Кіт спить, і сьогодні я розповім, хто такий Тібі Джошуа і чому його культ досі активний. Темітопе Балагун Джошуа, або ж скорочено Тібі Джошуа, народився 12 червня 1963 року в нігерійському місті Арігіді. Сім'я була бідною і розмаїтою в плані релігії. Батько Джошуа був християнином, однак коли він помер, на ноги хлопця ставив вже дядько, який був мусульманином. Джошуа відвідував англіканську початкову школу Святого Стефана в рідному місті. Там його називали маленьким пастором через любов хлопчика до Біблії. Втім, у школі він провчився лише 6 років. Вже у 1977-му Джошуа кинув навчання і пішов працювати на птахоферму. Все через ту ж бідність. І насправді на цьому деталі біографії юності лідера культу в майбутньому закінчуються. Невідомо, де він працював, з ким він спілкувався чи що вивчав. Відомо тільки те, що він був на птахофабриці. Наступна згадка про нього – це 1987 рік. Сьогодні прибічники Джошуа – це сотні тисяч людей по всьому світу. Його церкву називають найбільшою туристичною пам'яткою Нігерії. І 6 з 10 іноземців, які в'їжджають у цю країну, відвідують саме синагогу – церкву всіх націй, засновану самим Джошуа. Та починалося все куди скромніше. У 24 роки у нігерійському місті Лагос Джошуа в оточенні буквально кількох десятків прибічників заявив, що засновує власну церкву. Його промова була досить бадьорою і зводилася, якщо спростити, до того, що Бог не хоче, аби люди померли, він хоче, щоб усі вони покаялися у гріхах. Як тільки це станеться, буде всім щастя. Досить стандартна історія, та логічно поставити питання, чому саме Джошуа заснував церкву і чому саме він проповідував від імені Бога. Самопроголошений пророк заявляв, що в небесному видінні він отримав божественне помазання та завіт від Бога, аби розпочати цю справу. На додачу він переконував людей довкола, що сам дуже особливий, запевняв, що провів в утробі матері 15 місяців і що став християнином тоді, коли ще навіть не народився. Звісно, що він також може передбачати майбутнє і зцілювати усі можливі хвороби. Чому люди йому вірили, я не беруся судити. Ви пишіть свої варіанти у коментарях. Я ж тільки зазначу, що крім небесного видіння, яке він нібито мав, у Джошуа також був непоганий бізнес-план щодо того, як просувати свою церкву далі. Це виявилося досить просто. Спочатку він зібрав справжніх фанатиків довкола себе, які щиро вірили його словам і переповідали його історії про дивовижні сили іншим. А потім Джошуа вклав гроші у касети, звичайнісінькі касети, на яких люди колись дивилися фільми. Своїм прибічникам він наказав знімати все, що відбувалося, всі проповіді, спілкування з учнями, як їх називав Джошуа, а також дивовижні зцілення і свідчення людей, що ці зцілення справді відбулися. Виглядало дійсно ефектно. За одним помахом руки з бідолашної людини виходив злий дух. За кілька молитов зі шкіри чергового учня зникали рани, інший же міг нарешті встати на ноги, хоча до того роками був прикутий до інвалідного візка. Все це шоу див відбувалося на очах сотень людей, які співами і оплесками прославляли Тібі Джошуа. І після кожної події учасники підтверджували своє спасіння на камеру.
А ви, мої любі котусики, можете засвідчити любов і вдячність до цього каналу, закинувши кілька гривень на його розвиток. Є Монобанка, є Донателло і є спонсорка на Ютубі. Всі лінки знайдете в описі під цим відео. Так от, касети з записами своїх діянь Джошуа спочатку поширював у рідній Нігерії, де його популярність, а відтак і суми пожертв, зростала кожен день. Дивовижні зцілення навіть транслювали на місцевому телебаченні. Та наприкінці 90-х він вирішив, що час привабити ширшу аудиторію. Тоді він наказав поширити відеозаписи дивовижних зцілень серед євангельських церков Європи та Америки. І до Джошуа потягнулися іноземці – білі люди. А разом із цим міцнів бренд синагоги і самого Тібі Джошуа. Втім, лише найбільш наближені знали, що відбувається насправді. Він заявляв, що його ціль – зробити так, аби білі йому прислуговували. That was one of the motivational factors in him. He said, Agomo, I will teach them lesson. I will show them. Свого слова Тібі Джошуа дотримався, хоча по факту йому прислуговували не лише білі. Рей, яка виросла з консервативними християнськими цінностями, вирішила поїхати до Лагоса після того, як переглянула ті самі відео, що знімала команда Тібі Джошуа. Касети їй дав знайомий з Південної Африки. Дівчину мучило те, що вона була лесбійкою. Як ревна християнка, вона не могла цього прийняти у собі. Я була лесбійкою і не хотіла бути нею. Я подумала, можливо, це відповідь на мої проблеми. Можливо, цей чоловік зможе мене виправити. Мовляв, якщо він молитиметься за мене, я більше не буду лесбійкою. Рей була не єдиною, хто повірив у ці дива. Люди, які мали проблеми зі здоров'ям, у яких близькі страждали від тієї чи іншої хвороби, ті, хто вважав, що скоїв той чи інший гріх, всі вони повелися на обіцянки Джошуа виправити ситуацію. На початку 2000-х вулиці Лагоса заполонили білі американці, британці, німці. Вони були вражені тим, як до них ставиться сам Джошуа і його прибічники. Це вже пізніше, коли церква стала популярною, з паломників стягували величезні суми за можливість побути поруч із Джошуа чи просто відвідати його виступ. Це принесло йому мільйонні статки. А от першим іноземцям він сам оплачував переліт, житло, харчування і просив інші церкви допомогти покрити видатки. На місці, в Лагосі, іноземцям усміхалися, проводили екскурсії і усіляко догоджали. З усіх приїжджих, наближені до Джошуа люди обирали тих, хто може приносити користь церкві і надалі. Фаворитами були молоді, неодружені, а ще краще підлітки, бо такими маніпулювати якнайлегше. Вперше ці люди приїхали лише на тиждень, аж раптом їм запропонували залишитися ще на 3 місяці, аби не просто стати учнями Джошуа, а стати як сам Тібі Джошуа. Бажання наблизитися до такої величної у їх очах постаті тоді заполонило розум багатьом, але за солодкими обіцянками крилося дещо страшне, каже Агомо Пол, який 10 років був на боці Джошуа. We'll clear everything in your head. Will make you believe that all the knowledge you had before was rubbish. You don't need it to live. All what you needed to live is to be like T.B. Joshua. Ті, хто погодився залишитися з Тібі Джошуа, мали переїхати у спеціально зведений будинок. Там були окремі кімнати для чоловіків і жінок. Усім, хто заселявся, казали називати одне одного лише на ім'я та додавати слова «брат» чи «сестра». Жодних прізвищ, жодного обміну інформацією про вік, родичів, професію, ну або що. Учням пояснювали, що все це зайве і лише заважатиме їхньому духовному шляху. Новоспечених учнів намагалися підштовхнути до того, аби вони добровільно обірвали спілкування з близькими. You can be tempted by your friends, father, mother, sisters. The kind of friend you are having, they are the one leading you to do evil. Також учнів просили віддати паспорти, телефони, їм не можна було надсилати листи. You have no other family. Your family is T.B. Joshua. Новоприбулі одразу мали називати Джошуа татком.
І насправді на початку він дійсно заслуговував на таке миле прізвисько. Він був уважний, був турботливий. Щоправда, особливо уважний і турботливий він був по відношенню до жінок. Але незабаром все змінилося. Джошуа почав встановлювати жорстку диктатуру. Насамперед потрібно було багато працювати. Білі дівчата мали обов'язково з'являтися у відео пастора, щоб залучати нових прибічників. На перших кадрах вони виглядали непоказно, невпевнені у непримітному одязі. Джошуа це не сподобалося. Він наказав змінити імідж. Дівчат стали фарбувати, підібрали хороший одяг. Все для того, аби створити красиву картинку. Також деякі з них мали нотувати те, що каже Джошуа, працювати на телефонних лініях, супроводжувати його на зустрічах. На сон усім учням виділяли максимум 4 години на день. За тим, щоб вони не спали більше, стежили наближені до Джошуа люди. Жертва культу Анека пригадує наступне. Absolutely exhausted because you've had 2 hours sleep and you never have more than 4 hours sleep, ever. Якщо хтось засинав без дозволу Джошуа чи спав більше, ніж дозволено, того карали. Інколи бив сам Джошуа, інколи це робили за його наказом інші. Але не лише побиттям обмежувалися у цій синагозі. Somebody was so tired, he slept, opened his mouth. TB Joshua led 4 boys. They pee inside his mouth. Щоб поспати бодай кілька хвилин посеред дня, потрібно було просити письмовий дозвіл у самого лідера, і лише після цього можна було закрити очі. Сам будинок, де мешкали люди, був обнесений парканом, на вході стояла охорона, всередині всюди були камери, їх встановили навіть у душі. Whatever you know, whatever you think you are, no matter the degree you have, we have a system that will break you down. Далі тим більше доброзичливий татко перетворювався на монстра. Він почав контролювати своїх людей ще дужче, кричати на них і бити за будь-яку непокору. Джошуа увійшов і ти не встав? Отримуй ляпаса. Джошуа прийшов не в гуморі і ти не встиг втекти? Вітаю, тобі буде непереливки. При цьому, коли Джошуа бив, він казав, що це честь, адже через його удари сам Бог торкається цих людей. Ось що пригадує колишня наближена до пророка учениця Бізола. There was a law in the studio. If you want to go and pee, you have to stop by his office. Водночас ставлення до самого очільника церкви мало бути дуже поважним. Учні робили Джошуа масаж, одягали йому рукавички, аби він їв і не торкався крихт. Коли очільник церкви заходив у кімнату, перед ним бризкали парфумами. Доходило навіть до абсурду. When Tim Joshua needs to go to toilet, 2 of us has to be there in the toilet. He would remove his underwear to his knee level, then would bring it down. We don't allow him to bend down. Але й цього самопроголошеному святому було мало. Сексуальна стриманість і моральність були тим, про що Джошуа безперестанку торочив у своїх виступах. Він навіть виганяв з жінок дух аморальності. Сам проповідник був одружений. Однак цікавила його геть неофіційна партнерка. У синагозі існував окремий департамент вербувальників, який неофіційно називався рибальський відділ. Його представники мали обирати дівчат, які підходили для Джошуа. Переважно це були молоді і незаймані дівчата. Вербували як через обіцянки всього найкращого в майбутньому, так і через погрози. Причому ті, хто належав до рибальського відділу, самі ставали жертвами наруги з боку лідера культу в його кімнаті. Будинок, у якому мешкав Джошуа зі своїми учнями, Месія проєктував сам. До його кімнати вели кілька сходів. Коли наставав вечір, Джошуа піднімав слухавку у власній кімнаті і дзвонив до кімнати, де мешкали дівчата. Викликав одну з них і просив взяти з собою Біблію. Він завжди казав, якими сходами треба до нього підніматися. Це було потрібно для того, аби дівчина не перетнулася дорогою до кімнати Джошуа ні з ким іншим. Вочевидь, у його кімнаті ніхто молитов не читав. Джошуа там гвалтував дівчат. Колишня учениця Анека, яка пройшла через це і не раз, пригадувала. I was 17 years old. I didn't realize what was happening to me. I was a good little Christian girl. It became so robotic. I disconnected from my body. I just became like
a puppet. Дівчат до себе Джошуа викликав чи не щодня, інколи йому потрібно було по кілька учениць на день. За майже 20 років через кімнату лідера культу пройшли тисячі дівчат, які стали жертвами зґвалтування. І якщо під час прийому їжі пророк не забував вдягати рукавички, аби не торкатися її, то під час наруги над дівчатами він ніяким захистом не користувався. Втім, дітей він мати теж не хотів. Тож чимало дівчат вагітніли від нього, і коли таке траплялося, їм наказували зробити аборт. Просто у синагозі, у спеціальному приміщенні, яке називалося клініка або медичний відділ. І далеко не завжди все обмежувалося одним разом. I had 3 abortions at a synagogue. And from speaking to other women, I'm not the only one. Варіантів, як саме робили аборт, було 2. Або давали випити якусь суміш, після якої ставало зле і нудило, або це робили хірургічним шляхом. Ті, хто пройшов через це, казали, що ніколи не було зрозуміло, чи цього разу випадково не витягують їхню матку. Учениця Бізола, яка допомагала вербувати дівчат, і досі не може оговтатись від того, до чого була причетна. The first time I met him, it looked helpful, it looked loving. Not knowing that behind that was a sadist, a psychopath. And I wanted to be connected to God. That's why I stayed there. That's why I keep trying my very best. Та поки за зачиненими дверима синагоги відбувалося справжнє жахіття, на показ Тібі Джошуа був дійсно чи не святим. Він збирав цілі стадіони людей і не лише у Нігерії, а по всій Африці. Також він приїздив до Сінгапуру, до Мексики, з'являвся навіть в Ізраїлі. Його шоу з неймовірними зціленнями транслювали у Європі, Америці та Південно-Східній Азії. А коли Тібі Джошуа завів канал Еммануель ТВ на Ютубі, той став найбільш відвідуваним релігійним християнським каналом на платформі і набрав майже 2 мільйони підписників. Медіа називали Джошуа опорою євангелізації і найпопулярнішим пастором Ютубу. Щоправда, у 2021-му Ютуб заблокував Еммануель ТВ через гомофобні висловлювання, але до цього жодних перепон в інтернеті Джошуа не мав. Багато хто захоплювався благодійністю засновника синагоги. Наприклад, у 2008-му за свої благодійні діяння він отримав спеціальну відзнаку від уряду Нігерії, а також він отримав листа подяки від ООН. Власне, від ООН ніхто нічого іншого і не очікує. Джошуа пожертвував понад 26 мільйонів євро на те, щоб залагодити проблеми з електропостачанням в рідному місті. Він робив пожертви на роботу поліції у Нігерії і Гані. Його церква має спеціальну стипендіальну програму, яка допомагає отримати освіту тисячам дітей від початкової до вищої. Також є програми з реабілітації працівників секс-бізнесу і злочинців. Він навіть створив польовий госпіталь під назвою «Клініка Еммануель», аби допомогти постраждалим після землетрусу в Гані у 2010-му. Словом, список його благодіянь величезний. Додайте сюди факт знайомства з нігерійськими знаменитостями, високопоставленими чиновниками, політиками і не лише африканськими, між іншим, і отримаєте недоторкану людину, якій дозволено все. Що цікаво, Джошуа завжди критикував священиків, які вимагали грошей на розвиток своїх церков. Також він негативно відгукувався про політиків, які збирали гроші для того, щоб потім підкупати виборців. При цьому сам Тібі Джошуа став одним з найбагатших африканських пасторів. Його прибічники підрахували, що Месія отримав десятки мільйонів доларів від збору коштів, паломництва, продажу відео та виступів на стадіонах, заповнених послідовниками. Медіа писали, що він заснував офшорну компанію, аби приховувати свої статки. Втім, Джошуа на це заявив: «Я не бізнесмен і не маю жодного бізнесу. Те, що Бог дав мені, більш ніж достатньо». Щорічно близько 2 мільйонів людей відвідували церкву Тібі Джошуа, а те, скільки з них дивилися відео, що він поширював, складно і підрахувати. Дивовижні зцілення від онкології, ВІЛ чи СНІДу, вигнання диявола і навіть воскресіння мертвого. Все це було зафіксовано на відео, які поширював світом Тібі Джошуа.
Виглядає це дуже ефектно, та насправді за всім цим видовищем стоїть непроглядна стіна обману. Аби вся ця брехня працювала, потрібні були чітко відлагоджені процеси. При синагозі функціонувало так зване відділення невідкладної допомоги. Саме ця команда відповідала за всі дива, які творив Джошуа. До відділення регулярно приходили хворі, які хотіли зцілитися. І команда вирішувала, за кого з них молитиметься Джошуа і кого будуть знімати на відео. Гомо Пол, який керував відділом протягом 10 років і отримував прямі вказівки від Тібі Джошуа, казав, що відбирати правильних людей і комунікувати з ними відповідним чином всіх навчили лікарі. Людей з будь-якими проявами онкології відправляли геть, а тих, у кого були звичайні відкриті рани, які можуть загоювати самі собою, запрошували до церкви і потім видавали ці рани за рак. Лише обраній групі довірених учнів дозволяли працювати у відділенні невідкладної допомоги. Вони писали плакати для кожного послідовника, щоб ті тримали їх у руках на камеру і під час виступів Джошуа. На плакатах був детальний опис їхніх вигаданих або перебільшених захворювань. Коли наставав час зустрічі з Джошуа, вони стояли в черзі перед камерами і встілювалися. Усім іноземним відвідувачам, які хотіли отримати дивовижне зцілення, для початку казали заповнити медичну картку. У ній потрібно було детально розписати, який діагноз має людина і які ліки вона зараз приймає. Потім Джошуа наказував припинити прийом препаратів, та насправді фармацевти з його команди купували ідентичні ліки і таємно додавали їх у напої, спеціальні коктейлі, які благословляв сам Джошуа. Тобто так створювався ефект зцілення пастором. Декому таємно давали наркотики, аби люди перестали відчувати біль, натомість перебували у стані ейфорії. А знаєте, як відбувалося дивовижне зцілення тих, хто не міг ходити? У церкві було кілька інвалідних візків, в яких прибічників змушували сідати. Їм казали напередодні, мовляв, ви не можете зцілитися і татко за вас не буде молитися, якщо ви не сядете в цей інвалідний візок. Ми їм казали, мовляв, якщо ви вийдете туди і будете ходити ногами, то татко не буде молитися за вас. Треба кричати: «Чоловіче Божий, допоможи мені, я не можу ходити». Але, звісно, що причарувати самими лише словами можна було не всіх, а акторів для театральних виступів Джошуа потрібно було чимало. Тож у хід пішли гроші. Учні Джошуа шукали бідняків у відповідних районах міст і казали їм, яку сцену потрібно розіграти. За це їм і платили. Підкупали також і лікарів, які підписували фейкові медичні довідки, у яких було зазначено, що, наприклад, людина хворіла на СНІД, а тепер вона абсолютно здорова. І, звісно, що не обійшлося без магії монтажа. На відео, які поширювали світом, здавалося, що людина зцілилася за долю секунди. Була величезна рана на нозі і вже немає. Та насправді відзняті матеріали редагували і між кадрами до та після могло минути кілька місяців, якщо не рік. Окремої уваги заслуговують пророцтва Тібі Джошуа. Особливо він любив передрікати майбутні трагедії та визначні події. Він стверджував, що сам Святий Дух був джерелом десятків передбачень, які він давав. Втім, насправді ці передбачення були досить таки розпливчастими. Наприклад, у січні 2009-го Джошуа передбачив смерть великої зірки. Після смерті Майкла Джексона пізніше того ж року пророк стверджував, що він мав на увазі саме цей випадок. А коли Джошуа невірно передбачив, що Гіларі Клінтон переможе на президентських виборах у США у 2016-му, він заявив, що його пророцтво стосується перемоги Клінтон у народному голосуванні, і будь-яке неправильне тлумачення пов'язане лише з відсутністю духовного розуміння у людей. Культ Тібі Джошуа набирав обертів з кожним роком, і, здавалося, вже нічого не може зупинити цю страшенну машину брехні і обману. Та у 2014-му сталася трагедія, яка дійсно могла покласти край всьому цьому. 12 вересня 2014 року 6-поверховий гостьовий будинок, який звели спеціально для іноземних гостей синагоги, обвалився.
Тоді загинули щонайменше 116 людей. Офіційна причина обвалу, як встановила влада, це несправність конструкції і неякісні будівельні роботи. Але Тібі Джошуа мав іншу версію. Він заявив, що причиною трагедії став дивний літальний апарат, який кружляв довкола споруди перед її падінням. Але нести дурню про невідомі літальні об'єкти – це одне, а от перешкоджати рятувальникам – геть інше. І саме це робив Тібі Джошуа. Він прагнув будь-що применшити кількість жертв, приховати, хто саме опинився під завалами, а тому разом з командою не давав екстреним службам працювати на місці. Члени церкви згодом розповідали, що багато тіл вони знаходили власноруч їх витягали і ховали згодом деінде. З одного боку, виглядає як справа міжнародного масштабу. Нагадаю, там перебували іноземці. Та з іншого, нічого не привертає до тебе увагу, коли ти Тібі Джошуа. Він просто ігнорував суди і підкупив усіх, кого лише можна. Поліцію, суддів, політиків, грошима намагався купити і мовчання родичів жертв. За цю трагедію ніхто не постав перед законом і досі, а церква й далі продовжувала набирати прихильників. Попри все, що відбувалося за стінами будівель синагоги, багато хто з учнів не наважувався втекти. Одні просто не розуміли, що вони в небезпеці, настільки потужно їм промили мізки. Інші ж навіть після усвідомлення того, де вони і що відбувається, просто боялися. Однак знайшлися і ті, хто наважився з цим покінчити. Зокрема, дівчинка на ім'я Рей, про яку я розповідала на початку відео. Та сама, яка приїхала лікуватися від гомосексуальності у цю церкву. Вона 5 разів намагалася покінчити життя самогубством. Та врешті, коли вона поїхала з командою учнів у тур у Мексику, їй вдалося втекти. Відтоді вона більше ніколи не поверталася до синагоги церкви всіх націй. І досі згадує цей період життя як страшний сон. Вдалося вислизнути і наближеним до Джошуа людям. Я кажу про Агомо Пола, керівника відділення невідкладної допомоги, та Бізолу, представницю так званого рибальського відділу. Але на них після втечі розпочали полювання. Обох намагалися застрелити люди Джошуа. Бізолу сильно побили. Після цього жінка була вимушена змінити кілька країн проживання. Агомо Пол і досі картає себе за те, що не отямився раніше, і він досі не може дати однозначну відповідь на питання, чому так сталося. Це складно пояснити. Тібі Джошуа казав мені: не хвилюйся, ми це робимо, щоб побудувати віру людей у Христа. Я не замислювався, що роблю щось не так. Я думав, що я роблю щось, що допоможе збудувати віру людей в церкву. Після втечі Агомо і Бізола стали відкрито говорити про те, що коїться у стінах синагоги. Однак ніхто їм не повірив, бо поліція і політики вже давно куплені самопроголошеним месією. Тібі Джошуа помер 5 червня 2021 року. Він так і не постав перед судом за скоєні злочини. А нині його дружина очолює синагогу, церкву всіх націй. Звірства та обман тривають. Власне, як тривають і мої заклики до вас дивитися також інші відео на каналі. Одненьке просто перед вами. Воно про корейського маніяка, який полював переважно на багатіїв і повій. Неодмінно перегляньте. І не забувайте про те, що розвиток каналу можна підтримати гривнею. Всі лінки знайдете в описі під цим відео. Побачимося!